На календарі 20 серпня 2018 року. День, коли Nvidia поклала початок нової комп'ютерної ери. Ще трохи молодший та на той момент без шкіряної куртки Дженсон Хуанг виносить нам дещо. Дещо таке, без чого по сьогоднішній день ми навряд чи зможемо уявити собі сучасний геймдев. Якщо ж додати трохи конкретики, то він тримає відеокарту нового на той час 20-го покоління, головною фішкою якої є RT та тензорні ядра. Вони вперше надали нам, звичайним користувачам, змогу відчути, що таке трасування променів у реальному часі. І знаєте, на папері все звучало просто неймовірно. Кінематографічне і ультрареалістичне освітлення, відзеркалення як у реальному житті та абсолютно новий візуальний досвід. Та що ж відбулось насправді? Ну, що сказати, картинка дійсно стала кращою. Це факт. Before, after. Before RTX, after RTX. Але ціна цієї краси виявилась занадто високою. Те, наскільки сильно трасування впливало продуктивність, викликало безліч питань. Навіщо нам ці промені, якщо з ними гра перетворюється на слайд-шоу? Фризи, вильоти, низький FPS. Геймери цілком логічно запитували, ну навіщо нам технологія, яка вбиває ігри? Щоб врятувати ситуацію, Nvidia довелося шукати спосіб підвищувати продуктивність. На додачу залишився простір для реалізації власного бачення згладжування, яке має побороти проблему аліасингу. Або ж його ще називають драбинкою. Це ефект, коли на краях об'єктів утворюється драбиноподібна форма, що доволі відчутно таки ріже око. І думаю, ви розумієте, що до появи DLSS світ уже мав різноманітні методи згладжування. Вони були різні. Наприклад, SSAA давав ідеальну якість, але здирав ледве не половину кадрів, бо змушував гру рендеритись в надвисокій роздільній здатності. І наразі цей метод майже не використовується. З іншої сторони був метод FXAA. Якщо казати чесно, це взагалі вазеліновий піксель-арт. Він просто розмивав усю картинку після рендерингу, сподіваючись, що разом із деталями зникнуть і драбинки. TAA метод, він же темпоральне згладжування. Колись проривне на той час рішення, яке також було придумано компанією Nvidia. Метод одразу став мейнстрімом, і саме він ляже фундаментом для майбутньої DLSS 1.0. Принцип роботи TAA полягає у тому, що він не намагається згладити один поточний кадр, як це робили інші методи, бо це або занадто дорого, або дуже неякісно. TAA, в свою же чергу, підходить до питання згладжування більш розумно і використовує інформацію з попередніх кадрів, а новий кадр рендериться з мікросувом. Після чого декілька кадрів накладаються один на одного, і шум з драбинкою усереднюється, що, власне кажучи, і призводить до згладжування картинки. Тобто фактично це накопичення інформації в часі, звідси і назва – часове згладжування. І по суті, саме цей принцип використання даних з попередніх кадрів і став основою сучасних апскейлерів, таких як DLSS, FSR та XeSS. Але, як ми знаємо, не буває нічого ідеального, тому і в цього методу були свої мінуси. По-перше, алгоритм часто замилював картинку, особливо це відчутно при поганій якості кадрів. Низький фрейм, низька роздільна здатність, погана якість інформації, яку видає рушій. Все це доволі сильно впливало на якість згладжування. І в деяких випадках він може видавати навіть дуже солідну картинку, а в деяких, скажімо так, можна було би і покраще. Другим вагомим мінусом можна назвати гоустинг. І думаю, багато з вас з цим стикались. Це ті самі характерні шлейфи за рухомими об'єктами, і виникають вони через те, що алгоритм використовує дані з попередніх кадрів і не завжди встигає коректно відфільтрувати застарілу інформацію. Особливо це стосується швидких рухів камери, об'єктів або швидкій зміні сцени. Та не дивлячись на ці, здавалось би, на перший погляд серйозні недоліки, метод був все одно найпопулярнішим протягом довгого періоду. Чому ж так? Відповідь, як завжди, лежить на поверхні. Все просто. Метод не впадав у крайнощі, як це робили інші. Або дуже хороша якість та мінус половина FPS, або мильний графон з мінімальним навантаженням. Погодьтесь, такий собі вибір. В усьому потрібен баланс.
І TAA виявився тим самим ідеальним маятником, який виконує свою основну роботу – згладжувати краї об'єктів. Так, нехай з невеликою втратою по чіткості сцени, так, нехай інколи з артефактами, зате не страждала продуктивність і була змога насолодитись хорошим FPS. І ось нарешті, у 2018 році Nvidia стоїть на порозі відкриття. Індустрія вимагала чогось більшого, аніж просто ще один алгоритм згладжування. І Хуанг прекрасно розумів, щоб зміцнити лідерство на ринку, потрібно не просто зробити краще згладжування, ніж у конкурентів, а потрібно змінити сам підхід до рендерингу. Таким чином з'явилась ідея запускати в гру у нижчій роздільній здатності, ніж виставлено в налаштуваннях, а відновлення зображення довірити нейромережі. На пальцях це означало лише одне. Під час гри у, припустимо, роздільній здатності Full HD рушій насправді працював у 720p, що суттєво зменшувало навантаження на відеокарту, а DLSS просто бере і розумним чином додумує самостійно відсутні пікселі, таким чином якби розумно розтягуючи картинку до цільового значення. По принципу роботи DLSS дійсно дуже схожий на TAA метод. Їм обом рушій гри передає інформацію про те, куди і як швидко рухається кожен об'єкт у кадрі, і обидва вони беруть інформацію з попередніх кадрів. Але відмінність в тому, що DLSS навчався на дійсно еталонній якості ігор. Це 8 або навіть 16К роздільній здатності. Отже, у нього є мільйони і мільйони прикладів ідеальних кадрів, тому він може ситуативно здогадуватись, як краще згладити картинку або домалювати відсутні пікселі. І якраз таки для таких важких обчислювань і потрібні ті самі тензорні ядра, які є в нових відеокартах 20-го покоління. В той же час TAA це просто лише набір фіксованих математичних евристичних правил, написаних програмістами вручну. І проблема в тому, що людина не здатна передбачити все. Ці правила не можуть врахувати всіх нюансів. Саме тому TAA частенько замилює картинку або видає артефакти у виді шлейфів. І в ідеальному світі DLSS мав якраз таки всі ці недоліки пофіксити. Але все виявилось не так ідеально, як Хуангу хотілося би. Та що ж все-таки було не так з першим DLSS? На той час перша версія була жахливою спробою хоч якось витягнути трасування. І важливим буде відокремити першу версію цієї технології від більш сучасних. У першій версії нейромережу потрібно було тренувати для кожної окремої гри на суперкомп'ютерах Nvidia. І процес навчання на конкретних кадрах кожного окремого тайтлу займав купу часу. І повторююсь, саме кожна гра мала тренуватись окремо на своїх кадрах. А не так, як зараз, де кожен розробник може увімкнути тумблер з DLSS в налаштуваннях ігрового рушія, і нейромережа сама зробить всю брудну роботу. Ні, тоді такого не було. Другим серйозним недоліком стала якість зображення, і сказати чесно, вона була не дуже. Якраз таки з тих прадавніх часів його і прозвали милому народі. Загальна чіткість дуже падала, втрата дрібних деталей сцени, артефакти, пікселізація, шуми. Кути об'єктів мали ефект рябіння. Все це зовсім не те, на що так сильно очікував пересічний гравець. Зараз я все це розказую, і чи не з'явилось у вас відчуття, що десь ми таке вже бачили і чули? Саме так, як я і казав, DLSS наслідує більшість проблем TAA методу, адже по своїй структурі вони схожі між собою. Але окрім вище згаданих недоліків, були також і інші, ба більше скажу, ви не могли просто вімкнути DLSS, коли вам заманеться. Для цього треба було виконати низку умов, наприклад, запустити в гру в певній роздільній здатності. Інакше заповітна галочка в налаштуваннях просто не з'являлась. Та попри всі ці недоліки, які займали значну частину, у технологічному плані неможливо заперечувати, що це покоління справді стало дуже важливим і певною мірою проривним. Чому так? Бо воно довело, що споживчі відеокарти здатні реалістично симулювати роботу світових променів у режимі реального часу. DLSS же був в свою чергу компромісною відповіддю на проблему з оптимізацією під RTX промені.
І от, після неоднозначного старту DLSS, Nvidia провела роботу над помилками і випустила DLSS 2.0. З цього моменту це став не просто масштабатор, а технологія перетворилась на справжній бренд, який Nvidia активно рекламує по сьогоднішній день. Під капотом відбулось декілька ключових змін. По-перше, Nvidia відмовилась від ідеї тренувати нейромережу для кожної гри окремо. Вони створили єдину універсальну модель, навчену на 1000 ідеальних зображень, що в свою чергу розв'язало руки розробникам. Тепер це означало, що технологію можна було додавати в гру без зайвої тяганини та очікувань, навіть для інді-проєктів. Також була проведена дуже непогана робота по покращенню алгоритмів. Нейромережа стала більш глибокою. Плюс до всього додали можливість вручну обирати якість апскейл. В принципі, як і сьогодні, був варіант якість, баланс та продуктивність. І це вже давало непоганий контроль гравцям обирати між плавністю та чіткістю. В результаті багато скептиків переходили на бік Nvidia, адже у режимі якість картинка стрімко наближалась до нативу. Скажу навіть більше, в PR-компанії другої DLSS Nvidia частенько так просувала ідею, що DLSS на якості обходить нативну картинку по чіткості. Типу, що завдяки нейронці вихідне зображення ставало ще краще. Приріст продуктивності при цьому міг сягати 50 або навіть 70%. Отже, Nvidia почала активно просувати свою екосистему. Типу, хочеш ультрареалістичну графіку, промені, відзеркалення. Добре, вмикай RTX. Але тоді в тебе, мабуть, настануть проблемки з FPS. Ну що ж, в такому випадку у нас є для тебе добра новина. Є у нас такі пігулочки, називається DLSS. І знаєте, Хуанг дійсно молодець. Провернути таку схему, як на мене, це просто геніально. Спочатку він робить технологію, яку ні одна домашня відеокарта не здатна потягнути, вбиваючи при цьому усю продуктивність. І тут же він пропонує щойно створену проблему вилікувати пігулкою під назвою DLSS. Ти подивись, з'їдай пігулку, вмикай DLSS і все в тебе буде добре. А в кого ще є такі пігулки? А? От і все. Купуйте віддяхи у нас і буде вам щастя. Осінню 22-го року Nvidia випускає третю версію. Як я і казав, це вже не просто апскейлер, а набір декількох технологій, об'єднаних під одним брендом. DLSS Super Resolution залишився майже без змін. Лише потрохи розробники покращують алгоритми його роботи з кожною новою версією. А з новинок у третьому DLSS інструменти під назвою генерація кадрів та Nvidia Reflex. Найбільш цікавим буде якраз таки генерація кадрів. Алгоритм аналізує два поточні ігрові кадри і після розрахунків додає між ними ще один повністю згенерований штучним інтелектом кадр. Тобто Nvidia пішли далі. І тепер нейромережа не лише домальовує пропущені пікселі для збільшення FPS, а й генерує цілі кадри повністю з нуля на основі двох кадрів. І тут питання, чи справляється генерація кадрів зі своїм завданням, а саме підвищити частоту кадрів. Ну, тут як подивитись. Ключову роль грає якість справжніх кадрів. При низькому FPS або роздільній здатності нейронка отримує менше інформації. Відповідно, згенеровані кадри будуть гарантовано містити в собі артефакти. І ці артефакти чимось схожі на гоустинг, як у TAA та DLSS методах. Причина в тому, що якщо частота кадрів занадто мала, то між кадрами проходить занадто багато часу. За цей проміжок у грі може стати що завгодно, тому генератор видає такі артефакти. Особливо були помітні проблеми з інтерфейсом гри, оскільки нейромережа генерує кадр цілком, в динамічних сценах все це просто починало пливти. На додачу ще збільшується інпут лаг, адже доводиться брати додаткові ресурси на генерацію проміжних штучних кадрів. Саме з цієї причини в пакеті нової DLSS обов'язково входить Reflex. Без неї затримка була би ще більш відчутною. І важливо зазначити, що генерація доступна лише власникам RTX 40 та вище відеокарт. В принципі, Хуанг не змінюється і просить ще трошечки гривень собі в кишеню. Версія DLSS 3.5 приносить нам реконструкцію променів. Саме по собі це оновлення є невеликим, але доволі важливим. Ця нова фіча вирішувала серйозну проблему. Трасування променів було не ідеальним. Воно створювало багато цифрового шуму. А так звані денойзери або ж шумодави мали якраз таки ці шуми прибирати. Але як це часто буває, чіткість при цьому помітно таки падала. Відбувалося це через те, що денойзери спочатку були написані вручну, і вони могли помилятись. Картинка
картинка ставала мильною, світло залишало ефект шлейфом, а дрібні деталі просто зникали. І саме ця нова модель використовувала для навчання в 5 разів більше даних, ніж минулий DLSS 3.0. І означало це, що модель набагато краще класифікує, де корисні деталі, а де сміття. Отже, при увімкненні тумблеру реконструкції променів все, що випромінює світло або має віддзеркалення, ставало на порядок краще, аніж без реконструкції. Картинка перетворювалась на чітку і фізично коректну модель, яка і була задумана розробниками з самого початку. Доступною ця модель є для всіх відеокарт, але більше нічого нового DLSS 3.5 не робить. Він не дає більше FPS або чогось такого. Грубо кажучи, це просто покращення роботи з освітленням та віддзеркаленням. І виникає питання, чому таке відносно мінорне покращення займає окрему версію в DLSS. То, мабуть, вже питання до маркетологів Nvidia. Четверта версія отримала найбільш серйозний розвиток технологій з часів запуску DLSS 2. Майже усі аспекти було покращено, починаючи від апскейлінгу, закінчуючи реконструкцією променів та генерацією кадрів. Головним і найбільш обговорюваним оновленням стала мультигенерація кадрів, яка, на думку Nvidia, є одним з проривних досягнень і доступна лише для нових поколінь RTX 50 серії. Зі слів розробників, це можливо завдяки новій архітектурі Blackwell, яка була створена для AI рендерингу, що надає нові можливості для DLSS. В цьому поколінні кадри генеруються більш точніше, що надає можливість вставити до 3 згенерованих кадрів. Також згадали про власників 40-ї серії. Їхня модель генерації одного кадру була оптимізована, що дозволило невеличко зменшити навантаження на відеопам'ять. Апскейлер DLSS Super Resolution також перетерпів доволі серйозних змін. На заміну класичній згортковій CNN нейромережі представили модель Transformer, яка використовує в 4 рази більше обчислювальної потужності тензорних ядер. Завдяки цьому зображення краще відновлює деталі і доступна вона для всіх власників RTX. Ця модель набагато краще розуміє зв'язки між об'єктами сцені у часі, що в свою чергу допомагає прибрати шуми та шлейфи і підняти загальну чіткість. Щоправда, для власників моделей 20-30 серії не впевнений, що це є хорошим нововведенням, адже вони мають більш застарілі тензорні ядра для таких важких моделей, через що фреймрейт може просідати на 20-30% в порівнянні з CNN моделлю. При цьому різниця в якості не те, що буде сильно помітною. На щастя, Huang залишив геймерам можливість обирати модель вручну. Поки що. Хто знає, що він задумав у майбутньому. Не виключаю, що цю можливість потім приберуть. DLSS 4.5 представляє другу модель Transformer, яка кардинально покращує Super Resolution завдяки глибокому розумінню контексту кожної сцени. Особливо це вражає в режимах продуктивність та ультрапродуктивність. Вірогідно, ви вже бачили, як ентузіасти запускають ігри з 76p і апскейлять DLSS до 4K. Звісно, це важко назвати грабельним в класичному розумінні, але це все ще приголомшливий результат. З повної каші пікселів, де нічого не зрозуміло, утворюються картинки, на які можна щось побачити, считати інформацію сцени, побачити які на які деталі. Виглядає це доволі таки прикольно. Модель генерації також було покращено, артефактів стало менше і картинка більш стабільна. Тому цього разу Huang вирішив загодувати нас нейромережою по повній і пропонує 6X генерацію, тобто поміж 2 реальних кадрів буде генеруватись 5 нейромережевих. Як то кажуть, що занадто то не здраво, але схоже Huang це правило не стосується. Ще з цікавого представили динамічну генерацію кадрів. Суть в тому, що ви задаєте таргет FPS, і відеокарта буде генерувати рівно стільки кадрів, скільки треба для отримання цільового значення. Це дозволить не витрачати зайві ресурси заліза і не створювати додаткову затримку в нікуди. Якщо у вас, припустимо, монітор 240 Гц, відповідно виставляєте таргет 240 FPS, і воно там само собі буде домальовувати стільки кадрів, щоб отримати 240 Гц. Доступною мультигенерація стане вже зовсім скоро, тому можете уже готувати свої ученятка до ще більшої кількості згенерованих кадрів. І поки що не зрозуміло, як насправді це буде виглядати в реальному сценарії. Подивимось.
Здавалось би, на цьому відео можна завершувати, але поки воно монтувалось, Nvidia неочікувано для всіх анонсувала DLSS 5. У мене є пару слів з цього приводу. Знаєте, колись Хуанг сказав, що відеокарта буде з нуля генерувати зображення для ігор завдяки роботі шиї. До цього, звісно, ще далеко, але 5-й DLSS робить до цього ще один великий крок. По суті, цієї технології ще не існує. Вона є лише в маркетинговому та ресерч відділенні Nvidia. Тому з тої інформації, що ми маємо на сьогоднішній день, DLSS 5 – це рендеринг зображення за допомогою нейромережі. Нейронка сама вирішує, як має виглядати фінальне зображення. Nvidia називає це нейронним рендерингом. І схоже, що це взагалі новий вектор розвитку технологій, в порівнянні з тим, що ми бачили останні 6-7 років. І тепер всі ці RTX промені та Path Tracing, таке відчуття вже відходять на другий план. На вхід DLSS 5 будуть подаватись динамічні вектори кольорів кожного кадру. При цьому вона класифікує об'єкти: волосся, шкіру, метал і так далі. Після чого нейронка заповнює сформовані пікселі освітленням та матеріалами, додаючи їм фізичної коректності. Тобто тепер за світло у фінальному рендері відповідатиме не лише прорахунок променів, а також нейромережа. На демці з конференції, щоб все це запустити і показати, використовували аж цілих дві RTX 5090. Одна з них рендерила гру, а інша займалась виключно 5-м DLSS. Звучить як якийсь сюр, але обіцяють підтягнути це діло під можливість запускати на одній відеокарті. Наразі є дуже багато питань до цієї технології та її майбутнього, поки не зрозуміло, як це буде працювати, і технології вже встигли розкритикувати за те, що обличчя виглядають занадто стерильно, наче з інстаграм-фільтрами. Тому пропоную дочекатись осені, бо наразі це все існує лише на папері. На цьому в мене все. Обов'язково ставте вподобайки і пишіть свої враження, діліться емоціями і думками в коментарях. Все це буде просувати україномовний контент, який наразі набирає обертів. Тому бажаю вам гарного дня і на все добре.